наш президент, як Верховний Головнокомандувач, повинен надати чіткий і зрозумілий стратегічний план повернення тимчасово окупованих територій. Не тільки Донбасу, але й Криму. І наш парламент абсолютно мобілізовано повинен підтримати такі пропозиції президента. Ми всі повинні чітко розуміти, як і в який спосіб ми будемо повертати наші окуповані території. Жодних не може бути вагань про те, що будь-яка частина України буде знаходитись під окупацією Російської Федерації впродовж будь-якого часу. Це неможливо. Ми повинні робити в парламенті, Кабміні, в кожній українській оселі все можливе для того, щоб якнайшвидше повернути тимчасово окуповані території. Ми повинні вболівати за всіх українців, які зараз знаходяться на тих територіях. Будь-якого розміну наших територій, наших громадян України на будь-які умови неможливо прийняти. Ми всі повинні вболівати за те, щоб повернути громадян, повернути територію і будувати Україну сильною і успішною, об'єднавшись навколо цієї мети. Не час для розбрату. Час підтримувати і розуміти, що є важливішим. І ми обов'язково переможемо. Слава Україні!